Так звана Росія зарезервувала частину міжнародних вод біля берегів Каліфорнії для проведення ракетних та артилерійських стрільб. Згідно з повідомленням, так звана Росія планує ракетні стрільби 26 травня. Маневри за участі військово-морських сил РФ відбуватимуться у міжнародних водах менш ніж за 500 кілометрів від узбережжя Каліфорнії, США. Відповідно до попередження, операційна зона в Тихому океані буде закрита для проходження суден і польотів авіації. Росія офіційно повідомила уряд США про ці плани, що підтверджується публікацією повідомлення на американському урядовому сайті за три дні до початку заходу. Імовірно, у відповідь на російські маневри, військово-морський флот США також розпочав власні навчання, залучивши атомний авіаносець USS Abraham Lincoln типу Nimitz. Згідно з мапою Круїзгес, що відстежує місце перебування кораблів у водах поблизу США. Авіаносець зараз розташований біля місця проведення російських маневрів. Ці навчання так званих військових морських сил РФ примітні тим, що проводяться біля узбережжя Сполучених Штатів, що можна розцінювати як демонстрацію сили та провокацію з боку Росії. До цього води поблизу кордонів США були нетиповим місцем для проведення морських навчань Росії. Дякую за перегляд. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.